В Одесі відкрили україно-американські морські навчання «Sea Breeze». Триватимуть вони до 21 липня. Цього року в них беруть участь 19 країн. У морській частині навчань задіють 29 кораблів і катерів, а також турецький підводний човен. У повітрі застосують близько 20 літальних апаратів. Основні завдання учасників «Sea Breeze» – протикорабельна і протиповітряна оборона, висадка морського десанту, рейдові дії і тактичні маневри. Управляти процесом будуть на борту штабного корабля «Маунт Вінтін» військово-морських сил США. Судно підійшло до Одеси. Навчання охоплять територію Одеської, Миколаївської областей, а також морські полігони північно-західної частини Чорного моря. Ви знаєте, що у Чорному морі зараз в Російській Федерації з кожним роком все більше і більше становиться субмарин. Це небезпека, яка в Чорному морі, ми повинні враховувати під час своїх дій на морі. Тому сили «Sea Breeze» повинні майже постійно знаходиться в той обстановці, яка може скластися в Чорному морі на даний час. Є кілька бойових завдань, які покладені на літаки. У нас будуть операції, пов'язані з використанням літаків. Вони будуть відпрацьовувати перемови літаки з літаком, літаки з землею, відпрацьовуючи свої дії з захисту всього з'єднання, яке буде на той час у морі. Насправді, ми дійсно не хочемо розкривати всі карти перед початком навчань.